блін, чого ти залітаєш сюди? Та я просто хотіла запитати, як називається тут те кіно, що ми вчора дивились. Так я тобі постійно говорю, перед тим як заходить, треба стукати, блін. Кому я це кожен раз розказую? Так, аж вернись! Знала, блін, що ти перевдягаєшся. Задрала, блін. Ну так а що я там, блін, не бачила? Нічого не бачила, що ти тут бачила? Ну, все бачила. Коли? Ну, я коли зайшла, а ти не замітила. І ти передівалась, і я все бачила. Боже, ти що, маньячка чи що? Зачем ти на це дивилась? Чого ти не вийшла? Не знаю, просто прикольно. Так, мала, іди, не роздражай мене. Ой, в мене теж скоро таке буде, блін. Чого ти там ото ховаєш? Мала, що там буде? Кода? Це ще буде не скоро. Що це не скоро? Скоро! Ти мені даш передітися чи ні? Чи мені про тобі ще штани снять? І спасіба, що ти побережеш мою психіку, і я не побачу ці твої прищики. Це мій прищик. Давай. Ось. Боже мой. Дуже мені, блін, Памела Андерсон. Накрутила, блін. Блін, як же ж таке кіно називається? О, привіт. Коняка, блін, настроєння все спортило. Оставте ви хоч вподобайку, підніміть мені настрій, будь ласка. А в коментарях напишіть. Який ваш улюблений фільм, який ви мені можете порадити подивитись? Я, блін, чи можу спомнити, як це й називається? Цицьки! У мене цицька одна росте! З чого ти це взяла? Як з чого? Усьо, дивися! Ну що, бачиш? А стісняюсь спитати, що я должна побачити? Усьо, у тебя, блін, Лена, хорошо дивись! А, ну, щось прокльовується! Бачиш, блін, а ти казала, що в мене нефіга не буде! Блін, треба було тобі за гроші показати! Господи, було б що показувати, мала. Ладно, пофіг, на, це такі, а я пішла мамі радуватися. Двері закрий. Ну і так я працювала протягом року. Да, ну ви ж розумієте, мені треба, щоб у вас стаж роботи був, щоб я могла своїм клієнтам вас представити як працівника зі стажем. Ні, ну ви насчет цього можете не переживати, ну, тобто стаж... Мам, у мене цичка росте! Це підтвердити... У мене цичка росте, уся дивися! Да-да, я вас слухаю. Роботодавці можуть це підтвердити, тому за це питання вже не виникати. Ви можете за це взагалі не переживати навіть. Скажіть, будь ласка, в яких ви салонах до цього працювали? Спочатку я працювала в Одесі, потім переїхала в Київ і знову вернулася в Одесу. А скільки ви там проработали? Спочатку в Одесі рік, потім в Києві півроку проробила і зараз вже буде скоро рік в Одесі. Ну, треба буде подумати, тому що в мене зараз ще 3 собеседування впереді. Уйди відсюдова! Ладно, я потім ще раз покажу тобі. Не відволікайся на мою всього лиш одну цицьку. Вибачте, будь ласка. У мене ще 3 собеседування, того я буду... Вечером уже давать вам точный конкретный ответ, добре? Полтора на полтора. Стремительно растем. И ты давай, блин, не отставай, задрала. Надо коняки сказать. Алина, а чё ты вдруг рыжева стала? Я не поняла. А, це просто мне... Мені подобалося, як Лена з розовим волосом. Я маму попросила, і вона мені купила тонік, вона змивається. Це, Лена буде дуже рада. Ну, ти сідай. У мене є до тебе серйозна розмова. Мала, ти мене лякаєш, блін. Мала, чуєш, а ти не бра... Аліна? А чо це ти вдруг розова? А, це мені просто сподобалось, Лен, як у тебе рожеве волосся, і я маму попросила, вона мені купила тонік. Я ж забула, що я хотіла. Ладно, потом. Вона що, обідалась? Я навіть не знаю, як тобі
блін, сказати. Ну, блін, ну з чим це хоч зв'язано, ти скажи? Зі мною. Мала, мені вже, блін, погано, кажи не тяни, будь ласка. Рін, случилось кое-що непоправіме, і назад дороги вже нема. Ти заболіла раком? Ти що, крабом, Аліна, блін? Поплюй, я башку свою три рази ту перилу постукай, мелиш, блін. Ну, а що тоді, блін? Кое-що друге. Боже, ну ти хоч натякни мені. Боюсь, що ми більше не зможемо з тобою, блін, нормально дружити. Ти що, ти що, ти знайшла нову подружку, да? Заміну мені знайшла? Господі, та що? Ну, просто у нас більше нічого спільного, мабуть, не буде, і інтереси не будуть совпадати. Де, а чого це вдруг? Тому що Аліна, завідуй молча, у мене почала рости цицька. Ось все, дивися. А ну! О, блін, що то я нічого не бачу. Ну, подійди, тільки он лінійку захвати. Ага. Міряй. Мала, де? Та придивися, хорошо, блін, бугорочок. Поміряй лінійка його, бо мені невдобно було. Ну що, скільки? 1,6 на 1,6. О, росте, блін, не по дням, а по секундам. Таке, що я міряла, було півтора, а вже 1,6. І що, вона у тебе давно вже? Не знаю, я тільки сьогодні замітила. А чого ти кажеш, що ми тепер з тобою дружити не будемо, мала? Ну, бо в мене почався другий період житті. Я тепер буду цікавитися там лівчиками всякими, всім остальним, а ти будеш ігрушками цікавитися, про що ми будемо балакати? Ні, ну, звісно, якщо ти хочеш, ти можеш зі мною ходити по магазинам, помагати мені вибирати топіки, лівчики. Та ні, мала, це ж не цікаво. Я лише в магазин іграшок забуду заходити. Ну, бачиш, я ж казала. А, кстати, можеш мої ігрушки всі забрати? Я тобі їх запакую, я вже ними більше гратися не буду. Да? Угу. Блін, прикольно, давай, хоч якийсь плюс в цьому. А взагалі, Ліна, якщо ти все-таки хочеш зі мною дружити, то давай зараз поїдемо в ТРЦшку, подивимося мені лівчик, я якраз гроші назбирала. О, давай, я хочу прогулятися. О, клас, погнали тоді. Погнали. О, оце я понімаю, блін, магазинчик, да, Лін? Лін, та де вона вже забігла? Мала, я взагалі-то тут. А, ой, вибач, я просто думала, що ти зовсім маленька ще і шукаю тебе тут знизу. А ти уверена, що тобі треба лівчик? Алін, ти цицьку бачила, як це не надо? Мала, ну вона просто ще дуже маленька, настільки, що й не видно. Алін, то ти просто завідуєш, що тобі не видно. Кому надо, тому видно. От мені лічно видно. Надо прикриватися. Правильно? Правильно. Все, нічого мені не советуй. Ти просто прийшла подивитися, як зійти на доросле життя. Якщо так, то за мною. Блін, ну це такий, як топік. Воно мені, не знаю, підійде чи не підійде. Мені кажеться, воно буде звисати і буде негарно. Мені треба, щоб отак підтягнуло мені все. Мала, що підтягувати? Косточку, блін, твою, чи що? Аліна, я щас тебе за одну косточку підтягну, блін, що ти захрипиш, понятно? Тобі, знаєш, який недолівчик? Як для циклопа. Для якого циклопа, Аліна? Ну, у нього один глаз, а в тебе одна цицька. Чиж, ти усе бачиш? Щас буде в тебе на шиї. Я оцей хочу поміряти. Він біленький, гарний. Якраз буде мені в школу. Угу, якраз книжки будеш в ньому носити. О, що такий? Дивися, отут якраз розмірчик, що треба. Мала, що ти будеш туди складати? Носки свої чи що? Ні, Таліна, не носки, кишки твої. Якщо не заткнешся, йдем, я буду міряти. Мала, ну що, можна? Час, підожди, не можна, я скажу коли. Все, Алін, можеш відкривати. Ну як? Мала, ну там же ж пусто. Ну що, що пусто, Аліна, я ж тобі кажу, воно, блін, по секундам росте. Просто скажи мені, йде, блін, цей колір чи не йде? Іде. Все, свободно, закрила штору з тієї сторони. Це якраз пообйомніше буде. Якраз то, що сюди підгорило, щоб як у єни торчало, блін. Можна
Ну що, в якому лучше? В білому було краще, бо він менший. Да, мені теж більше білий сподобався. Цей дуже великий, це буде якраз через місяцок. Я його, мабуть, куплю. А зараз поки біленьким обійдусь. Да, через місяцок буде якраз. Боже, ти тут, блін, по всьому він те шукає. Я думала, ти вже десь забилась і плачеш. Чого я буду плакати? Все, йдемо на касу, я буду цей купляти. Добрий день. Добрий день, мені оцей лівчик, будь ласка. Угу. Чого ви не питаєте, кому це? А ми не маємо запитувати, для кого це. Ну, а ви запитайте. Кому це ви купили? Мені? А що, не видно? Не видно, що, вибачте? Що, усе? Цицька права почала рости, блін, лейба, що не видно, кажу. А, все, зрозуміло, да, видно, звичайно. Я якраз ваш розмір. О, бачиш, Аліна, навіть люди посторонні завітали, тому що вони не завідують, як ти. Я розчитаю телефоном, як доросла. Так, звичайно, прикладайте телефон. Угу, оплата пройшла успішно. Вам у пакетик маленький чи великий? А, ні, не кладіть тільки у пакета. Не треба, хай всі бачать, що я йду з лівчиком. Так, давайте я просто у маленький покладу. Не треба, я сказала. Сюди дай. Будь ласка. Все, до побачення, гарного вам дня. Дякую, і вам. Пошли, Аліна. До побачення. До побачення. Заходь, Аліна, щас ти бутенька заберу пакетик, йдеш додому. Та мені не треба пакетик. А чи може тобі не всі іграшки? Хочеш, вибирай, які хочеш, я тобі віддам. Я хочу Спанч Боба. Спанч Боба, а кого я товкти буду, блін? А, мала, а дівки з цицьками взагалі-то вже не товчуть Спанч Боба, так що давай сюди. Ще щось надо? Так, ще давай мені сову. Гамбургер, мороженка. Ні, Аліна, все, хватить, на, з тебе хватить двох, на. Блін, давай мені, наверное, пакет, тому що неудобно буде нести. Все, нема пакета, іди, ти мене, блін, роздражаєш. Я тобі позвоню, вихай сама найдеш. Пока. Ладно, пока, дякую. Клас. Блін, де мама? Мала. О, ма, я тільки до тебе йшла. О, ти тут, що ти мені там на кухні кричала про якусь цицьку? А ось про яку, да. О, де це ти взяла? Купила, тільки що з Аліною у ТРЦ їздила. Боже, коли ти вспіла? Ну, поки там тренділа, я їх вспіла. Ну, і що, кому це? А, ось. Що, не бачиш кому? Не бачу, що. Мам, блін, ти що гониш чи що? Ти ж блін, Аліна сліпа. Воно, дивися, бачиш? Що, мала? Що цицька, мам, росте, що? Мала, а ти уверена, що це цицька? Мам, а що там ще може рости? А чого воно таке красне в тебе? Ну, бо й чухається, я ж кажу, росте, ма. Мала, не хочеться тебе розстраювати. Чого розстраювати? Що не так? Це не цицька в тебе ще поки росте. А що це росте, блін, ма? Ну, ти вчора по двору без майки бігала вечором, помниш? Бігала? І що? Ну, літа на дворі, як ти думаєш, що це може бути? І що, простудила цицьку чи що? Нічого ти не простудила, господі, комар тебе вкусив. В смислі комар? Та ні, не кусав, ма. Мала, ну воно красне і чухається, покажи мені ще раз. Ну, припухло воно трошечки, чухається, красне, ну комар через пару днів здується. Здується? Мала, я ж тобі кажу, всьому своє время. Ма, блін! То не я тебе розстроїла, то ти себе раніше времени накрутила. А це усе якраз дивлюсь Ленин розмірчик, я їй зараз і віддам його. Як Лені? Хай лежить, мені буде на вирост. Який вирост? Ти поки доростеш до цього розміру, він же з моди вийде, цей лівчик. Я Лені віддам.